Народне віче в тернопілянній капітуляції розпочалося о 12-й хвилиною мовчання за загиблими українськими вояками. Першими виступили співорганізатори акції. А що було в Донецькому аеропорту, в Луганському аеропорті? І зварено, вибачимо. Зараз йде процес здачі України. Просто Україна як держава перестане існувати. Ми вже втратили Крим, ми втратили частину Донецької, Луганської областей. І далі відходити, далі віддавати. Та скільки можна? Ми відомо та Харків, Запоріжжя, Одесу, Херсон. А потім що потім? І от з приводу цього мені дуже соромно. Мені соромно перед своїми загиблими побратимами, що зараз у нас таке коїться. Тернополянин Андрій Пундик прийшов на Майдан з малюком. Виховуємо наше майбутнє. Хочу, щоб він також був патріотом України, щоб це було в його крові і щоб він залишався справжнім українцем. Я згідний з учасниками цих дій, цього зібрання. Я також проти, щоб нашу країну здавали ворогу. Студент медуніверситету Дмитро Гуцел прочитав про віче в інтернеті. На Майдані він з двома одногрупниками. Ми прийшли сюди, тому що ми вважаємо, що підписання формули Штайнмайера є зрадою національних інтересів України. Ця формула, вона перекреслює все те, за що ми боролися останні 5 років або навіть довше, за те все, за що боролися навіть ще давніше. Це справді зрада, це відступлення від наших інтересів. Викладачка педуніверситету Тетяна Решетуха розповіла, бере участь у вічі, щоб висловити свою позицію. Ми повинні бути відповідальні за долю України. І українці не повинні залишати свої землі, тому що це є наша земля. І відведення військ, на мою думку, не є те, що повинна робити українська держава для того, щоб захистити своїх громадян. У тернополянина Василя Барабаша зять від початку бойових дій перебуває на сході України. Позиції їхньої родини, каже чоловік, ні капітуляції. У мене мій зять Стас воює там в 44-й артилерійській бригаді. І коли він йшов піски в 14-му році, він не мав автомата, не було зброї, не було нічого, вони стояли. А зараз в них потужна армія, одна із сильніших в Європі, і він задоволений тим. І вони зараз кажуть, що ми не боїмося. У них теж і загиблі є, і машини попадали під фуаси, але вони все одно за Україну стоять. І це патріоти. До відкритого мікрофона співорганізатори акції запрошували усіх бажаючих. Серед них – голова обласної ради Віктор Овчарук. Я пишу на вічі, тому що це, я вважаю, мій громадянський обов'язок. У мене постає питання, чому ми маємо відводити українські війська з своєї землі української? Чого ми сьогодні маємо проводити вибори на окупованих територіях, на чиїсь умовах, а не на законних умовах української держави? Чому сьогодні нам має диктувати умови агресор Росії на наших територіях? Навіть до Тернополя приїхав бережанець Михайло Бойко. Він доброволець, командир взводу 3-ї танкової бригади. Привіз прапор Станиці Луганська. Цей прапор був буквально на березі, через на другій стороні Сіверського Донця, стояли москалі і сіпер. І завдяки мудрій політиці в лапках Верховного Головнокомандувача за сьогодні там, де був цей прапор, висять прапори ЛНР. Ті бліндажі, ці траншеї, де ми закопувалися 14-15 рік, зараз перейшли ворогам. Ганьба! І якщо під зиму, навіть не під зиму, немає значення, ми не повинні на своїй землі ні міліметра відступати і здавати. Ми знаходимося на театральному майдані у Тернополі. Тут триває народне віче. На 12-ту годину прийшло близько 100 людей, а за годину кількість людей збільшилася удвоє, повідомив поліцейський Михайло Білецький. Ми покликали всіх бажаючих, всіх, хто має бажання висловитися. Нас небагато, але я думаю, що ми самі ініціативні. Якщо чесно, ми розраховували, що прийде максимум 100 чоловік, тому що ми розуміли, що неділя і люди хочуть відпочивати. І багато хто поїхав на Київ. Зараз бачили вон стрім, тільки що побратими мені показували. В Києві дуже багато людей, з Тернополя, до речі, дуже багато людей. Тому насправді це тішить, що люди все ж таки не байдужі. І холодно сьогодні, але прийшли, і бачите, ви стоять. Віче у Тернополі тривало 2 години. Світлана Шумна, Марта Журавель,
Новини на Суспільному. Тернопіль.